Навіки один. Буття – вчення про буття. Феноменологія – привілейований шлях, де свідомість і наука об'єднуються для справжнього знання, знання у своїй універсальності. Об'єктивна форма істини і форма пізнаючого я – задум Гегеля. Логіка для Гегеля є справжньою наукою лише тому, що вона представляє себе як саморух змісту, який може бути лише його власним змістом. Такий закон її істини, такий закон її методу. У античності філософствувати полягало в очищенні індивіда від модусу чуттєвої безпосередності, щоб зробити його мисленнєвою і мислячою субстанцією. Сучасна філософія має конкретне завдання зробити протилежне, знайти абстрактну форму і актуалізувати загальне, наповнивши його духом, висловлюючи раціональність людини і світу. Безперешкодно полоненій свідомості безпосередності речей, пробуджуючи її до руху. Почуття абсолютного знання становить вихідну точку логіки пробудити індивіда до дуже слабкої його сили. Розшифрувати непередбачуване, прочитавши його власну історію. Очистіть себе від наших особистих ідей, своїх думок і усвідомте логічний рух, який структурує майбутнє будь-якої реальності, залученої в історію. Концептуальне мислення розкривається в науці. Логіка, що розуміється як наука про чисте мислення або як чиста наука, має своїм елементом ту єдність суб'єктивного і об'єктивного, яка є абсолютним знанням і до якої розум піднявся як до своєї абсолютної істини. Кантівська філософія є основою сучасної філософії. У Канта трансцендентальна логіка розглядає поняття, які апріорно пов'язані з об'єктами, тому не ігнорує жодного змісту об'єктивного знання. Логіка – це чиста наука, чисте знання у своїй широті й обсязі. Чисте знання – це впевненість, яка досягла істини. Чисте буття передбачає повну подорож, на якій свідомість була очищена від своєї первинної безпосередньості. Негайне ставлення є справжнім безпосереднім. Притягнення – це відштовхування. Квант – це реальна кількість, а буття – це реальне буття. Кількість квантова. Буття як таке – це безпосередня рівність із самим собою. Ця безпосередність була замінена мірою є істинність відношення. Міра походить безпосередньо від руху, за допомогою якого кількість як така визначається в межах її власного процесу. Справжня нескінченність – це розум закону. Сутністю для Гегеля є саме реальне, схоплене в русі його самовикриття. Жива тотальність, яка дає себе знати такою, якою вона є існуванням. Вчення про сутність – це уявлення про те, що таке автономія у своєму бутті для себе. Буття, як це чисто і просто, інтеріорізоване буття є сутністю. Таким чином, істина буття є безпосереднім буттям як абсолютно надзвичайною безпосередністю. Першою безпосередністю буття в його тотожності з небуттям був саморух, визначальне заперечення, чітке розуміння того, що означає становлення, в якому вже діяла вся творча негативність сутності.